Щороку 22 червня український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів земляків, чиє життя забрала війна. Пам'ять про мужніх захисників бережуть нащадки. Цього дня зібралися ставищани біля адмінбудинку та, сформувавши колону, попрямували до пам'ятника слави, що в місцевому парку. Квіти пам'яті лягли до всіх пам'ятних місць селища, що є бойовою славою, місцем відваги, мужності, героїзму, незламності духу, патріотизму. Про події Другої світової війни говорили голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, голова районної ради Віктор Малаш, голова ветеранської організації Іван Даценко, які закликали берегти пам'ять про тих, хто став жертвою смертельних жорен нацизму. Україна пережила одну із найтрагічніших дат своєї історії. Мільйони людей потерпали від фашистської навали. Сьогоднішній день також показує, що Україна стоїть і переживає часи війни. Тому ми з вами збираємося як нагадування нашим політикам про те, що війна – це негативне явище, яке тільки існує сьогодні в суспільстві. Тому хочеться побажати нам, щоб найскоріше на нашій території, над нашою землею засвітило чисте синє небо, безхмарне. І ми перестали відправляти своїх синів на війну. Хочеться побажати ветеранам і нам всім, в першу чергу, здоров'я, миру, благополуччя. І хай все якнайкраще буде в нас з вами. На превеликий жаль, і сьогодні йде війна на сході нашої держави. І знову гинуть наші хлопці. Гинуть, боронячи нашу землю. Ми також зобов'язані пам'ятати кожного з них, робити все для того, щоб ця війна прекратилася якнайскоріше. Тому що ми розуміємо, що сьогодні кожна мати, батько, дружина, відправляючи сина в АТО, розуміють, переживають, не сплять ночами. І я сьогодні бажаю, щоб війна ця закінчилася якнайскоріше. І вірю в те, що наші діди, прадіди вистояли під час Великої Вітчизняної війни, перемогли Гітлера. І вірю в те, впевнений в тому, що ми переможемо і Путіна, і ця війна скоро закінчиться. Ветеранам щирі слова, щирої вдячності від нашого покоління, прийдешніх поколінь, здоров'я їм, благополуччя і миру на нашій землі. Слава Україні! Ми сьогодні, якщо не рахувати схід, живемо більше як 70 років під мирним небом. І хотілося б, щоб здобутки наших дідів і батьків, які сьогодні захищають уже наші внуки, їхні внуки і правнуки, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб не приходили похоронки в наш район та й взагалі по Україні. Тож дозвольте вітати всіх ветеранів, щоб побажати їм здоров'я, всіляких гараздів і всілякої допомоги з боку і місцевої влади, і ветеранської організації. В день скорботи мітинги пам'яті відбулися по всіх селах району. Поклали ставищани квіти і до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Схилили голови скорботному мовчанні та в тихій молитві. Склали шану всім, чиє життя відійшло у вічність.